Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови, розповів Суспільному, що за результатами моніторингу щодо функціонування української мови як державної у закладах освіти, виявлені випадки застосування недержавної мови у приватному спілкуванні. За словами Тараса Кременя, двомовність становить загрозу для суверенітету держави. Ситуація цього року загалом по Україні продемонструвала стійку мовну ситуацію, яка говорить про те, що переважна більшість громадян України, а в даному випадку учасники освітнього процесу, учителі, діти і батьки, застосовують українську мову і під час занять, і під час приватного спілкування. Ну і, звичайно, користуються українською вдома, в соціальних мережах, але в той же час говорять про те, що вони потребують додаткових можливостей для того, щоб і в сфері обслуговування, і в сфері культури, телебачення, радіомовлення, надзвичайної діяльності місцевої влади створювалися додаткові можливості і для поліпшення мовної ситуації в регіоні, ну і, звичайно, для вдосконалення особистих мовних навичок. Якщо говорити про негативні речі, на жаль, і самі вчителі говорять про те, що вони на перервах інколи можуть застосовувати недержавну мову у приватному спілкуванні. І тому питання двомовності – це є одна із тих загроз, про які ми говорили і сьогодні на круглому столі, а протягом останніх 2 місяців майже в усіх куточках України. Повністю інтерв'ю з Тарасом Кременем дивіться та читайте на усіх платформах Суспільного Житомир на початку наступного тижня.